Українські прапори і жодної іншої символіки. Так, черкаські байкери демонструють свою єдність із народом України. Мотоциклісти кажуть, вони поза політикою, але все ж засуджують російську експансію Криму. З вигуками «Слава Україні!» вихідними вони проїхалися черкасами. Разом із ними наша Світлана Литвак. Поддерживаем Севастополь, поддерживаем, в принципе, всю Украину, которая не хочет быть под бандеровской мразью. Така заява президента клубу «Нічні вовки» збурила всю мотоспільноту. Черкаські байкери теж не змогли змовчати. На своїх залізних їдуть на протест. Зараз деякі мотоклуби проросійські негативно показують мотоциклістів. Це ними являються «Нічні вовки», які тягають українські мотопрапори, українські прапори. Там. Ми обурені і цим, і хочемо показати люду, що ми з народом, ми за Україну. Черкаські байкери підтримують мирну Україну, закликають до єдності. Навіть свої транспаранти понаписували різними мовами. Проте гасло для всіх одне. Країна у нас одна, вона багатомовна, вона у нас багатонаціональна і такою повинна залишитися. Всім добра. Один і прапор. Замість байкерської символіки на залізних конях сьогодні лише національний стяг. Я поцепив прапор України в знак солідарності того, що ми підтримуємо єдність України, ми підтримуємо мир, ми за те, щоб Україна залишалася все-таки суверенною. Стати пліч-о-пліч із українцями готові і винуватці протестного пробігу. Хто вже вийшов із проросійського клубу? Якось Анатолій. Донедавна він був президентом черкаського представництва «Нічних вовків». Не должны никакие силы влиять на ситуацию в нашей стране, ни западные, ни восточные, никакие. То есть мы, у нас своя страна, должна быть своя как бы кухня, да, то есть и не должно быть никаких вмешательств в наши внутренние дела. Черкаські байкери проїхалися через усе місто. Мотопробігом закликали і містян підтримувати протестний рух. А ще звернулися до всеукраїнської байкерської спільноти теж берегти соборність України. Вікторія Курченко, Світлана Литвак, Роман Буша. Віка новини.